Перші новини п'ятниці, 2 березня. У студії Тетяна Буть, вітаю. Держдеп США схвалив продаж Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» на 47 мільйонів доларів. Агентство зі співпраці в галузі оборони і безпеки заявило, що уряд України хоче купити 210 ракет і 37 пускових установок. Тепер Україна та США зможуть укласти контракт продажу зброї, але за цю угоду ще має проголосувати Конгрес. Рішення про постачання Україні летальної зброї Білий Дім погодив у грудні. Тоді йшлося і про плани адміністрації Трампа дозволити продаж комплексів «Джевелін». Минула доба в зоні АТО була відносно спокійною. Через негоду противник значно зменшив кількість обстрілів. Загалом 2 випадки порушення режиму тиші на Світлодарській дозі. Противник випустив десяток мінометних мін. А біля Пісків на Донеччині бойовики били з БМП та гранатометів. Поранених чи загиблих серед українських військових немає. Що 2 години бійцям доводиться лопатити сніг. На Донбасі вхурделило так, що бойові дії вщухли навіть на Світлодарській дозі. За таких погодних умов на фронті панує поки затишя. Наші бійці кажуть, штормовий вітер не дає можливості бойовикам прицільно стріляти. І це плюс. Але є ще і мінус. За умов обмеженої видимості ворожі диверсанти підкрадаються до наших позицій дуже близько. Роблять простріли обов'язково, підповзають, стараються знайти місця, де хтось зазівався, щоб вбити. Бійці пильно вглядаються у свою оптику і кажуть, не дарма. Днями засікли ворожого коригувальника і взяли в полон. З 2 собаками п'яний, бінокль хороший, там 1000 баксів, по-моєму, або 3000 баксів стоїть бінокль. І він признався, що коректировщик. Військові кажуть, він зізнався, що приїхав з Росії. З його допомогою окупанти поливали вогнем позиції сил АТО. Напередодні російські найманці били з усіх калібрів і дуже щільно. За 3 дні около 300-400 прильотів було. Непосередньо і по нам, і помимо всього стараються нанести вред і напугати місцевих жителів. Туди і приходить. Селище Луганське. Пенсіонерка Катерина Федосівна каже, снаряди розривалися поруч з її хатою. Обстріл почався о 7-й вечора. Жінка з онукою та правнучкою, як зараз, дивилися телевізор. Аж раптом вікно прошив осколок. Дивом нікого не зачепив. Я її схватила, а то ми за двірки так остали ми і стояли, поки перебухкали. А тоді вже той конь побігла, і то посідали. Осколки посікли ворота і дах будинку. Там вже всі дірочки, дірочка на дірочки. Дощ як піде, то буде тикти все хату. Жителі Луганського побоюються нових обстрілів бойовиків по їхньому селищу, як вщухне негода. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донеччини новини телеканал «Інтер». Спостерігачі ОБСЄ на окупованій території Донеччини помітили фургон з написом «Груз-200». Про це йдеться у звіті організації, які опублікували напередодні. Там сказано, що біля Амвросіївки, що за 56 кілометрів від Донецька, спостерігачі бачили білий фургон, на лобовому склі якого був знак з написом «Груз-200». Фургон рухався на південний схід автошляхом, який зв'язує Донецьк з Успенкою неподалік кордону з Росією. Євросоюз запровадив санкції проти Польщі через скандальну судову реформу. Відповідно, резолюцію більшістю голосів підтримали депутати Європарламенту напередодні. Йдеться фактично про застосування 7 статті угоди ЄС, згідно з якою Варшава тимчасово можуть позбавити права голосу в Раді Євросоюзу. Брюссель не раз дорікав Польщі за судову реформу, яка руйнує принцип розподілу гілок влади. Зокрема, деякі зміни можуть зробити суди підконтрольними владні верхівці. Втім, Варшава не дослухалася до критики, навіть більше просила Брюссель не втручатися у внутрішні справи країни. І нагадаю, напередодні в Польщі набув чинності ще один суперечливий закон про Інститут національної пам'яті. В ньому визвольну боротьбу ООН УПА прирівняли до злочинів нацистів, а згадування про службу поляків в таборах смерті карається тюрмою. Проти цього закону різко виставилися Україна, США та Ізраїль. Найближчими днями зима вдарить по Україні з новою силою, запевняють синоптики, бо наближаються одразу 2 циклони. А поки що країна розрібає замети після вчорашньої снігової навали. Заметіль накрила більшість регіонів країни. Залишається обмеженим в'їзд великогабаритних транспортних засобів до 4 міст – Києва, Кропивницького, Миколаєва та Херсона. Про наслідки негоди розкаже Даніл Снісар.
Десятки ДТП, таксі за потрійним тарифом та кілометрові затори. Напередодні Київ захурделило. Снігу менш ніж за добу насипало аж до 30 сантиметрів. Хоча на вулицях Києва і працювали понад 600 одиниць спецтехніки, від суцільного місива на дорогах це не врятувало. Автівки буксували на рівному місці. Не посипана дорога, та й нічого не зробиш. Условия такі. Ну, стараються. Видно, що стараються. Ну. Дорожки ж, бачите, не почищені. Я вважаю, що це справа комунальників, тому що це їхні обов'язаності. Те, що проблема з прибиранням снігу в столиці справді є, визнала і місцева влада. Допомогти в боротьбі з негодою просили навіть Міноборони. Ускладнили ситуацію й самі автовласники. Я ще раз звернувся до автоводіїв, робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальної техніки прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Сьогодні і завтра заняття в школах і дитсадках скасували, втім про всяк випадок в останніх організували чергові групи. На в'їздах до міста продовжують працювати мобільні пункти обігріву. Сніжило напередодні у Харкові. Люди просто виштовхували тролейбуси із заметів. Метрополітен пустив додаткові потяги. По області розгорнули майже 400 пунктів обігріву. У Кропивницькому за добу випала практично місячна норма снігу. Відрізаними від світу залишилися віддалені райони. Замело дороги і в області, через це скасували всі міжміські рейси. Людям рекомендуємо утриматися від далеких поїздок, бути обережними при пересуванні по пішохідним тротуарним доріжкам міста та до 2 березня по можливості не виходити з своїх домівок на велику відстань. На Черкащині поривчастий вітер обірвав лінії електропередач. 20 сіл лишились без світла. Перевізники скасували 66 рейсів у віддалені райони. Медики у місті перейшли на посилений режим роботи. За добу до лікарні доправили з півсотні осіб з різними травмами. Наталію Олексіївну швидка привезла з потрійним переломом ноги. Ні посипки, там нічого не було. Ну, вже коли сиділи, скору ждали, то ще там 3 чоловіка підскользнулись, поки що не падали, ну. Тим часом синоптики прогнозами не тішать. Сніжитиме в Україні ще кілька днів, тож з весною доведеться зачекати. Вище нуля стовпчики термометрів піднімуться вже після 8 березня. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер. Як і Україна, Європа. Вже третій день поспіль у сніговому полоні. Негода ворує в Німеччині, Франції, Швейцарії, Великій Британії та Балтійських країнах. Загинуло вже 50 людей. Небувалі холоди дісталися і теплих країв. Засніжило в Іспанії, Італії і Туреччині. Коли нарешті люта зима таки поступиться місцем весні? Далі. Затори на дорогах, паралізоване авіасполучення та залізниця, зачинені школи та держустанови. Негода вирує на європейському континенті вже кілька днів поспіль. Зима ніяк не поступиться весні і лютує ще з більшою силою. Найгірша ситуація у Великій Британії. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Радіють снігу хіба що діти, які залюбки пересіли з дошкільних парт на санчата, а ще домашні тварини і лижники. Сусідня Франція теж у полоні негоди. Туристи, які приїхали помилуватися романтичним Парижем, фотографують і фільмують на згадку засніжене місто. Тут так холодно, просто немає слів. Я з теплої країни, і для мене це неймовірний холод. Добре, хоч вітру немає. Змінити плани туристів змусила погода і у Швейцарії. У Женеві скасували всі авіарейси. Техніка на литовищі працює майже добу, проте снігопади не вщухають і досі. Та ще й за рекордно низької температури. Подекуди стовпчики термометрів показують мінус 40. Холодний циклон захопив і теплі краї, засніжило Туреччину. Білою ковдрою вкрило центр Стамбула. Люди фотографуються на згадку на фоні засніженого міста і робочих фонтанів. За прогнозами синоптиків, негода змилується хіба що сьогодні надвечір. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Зустрінемося о 8:00. Приємного вам початку нового дня.